Мої вітання всім тим, хто завітав подивитися цей відеоролик. Мене звуть Солонько Катерина. Я учениця 9 В класу гімназії номер 3 міста Дніпро. Сьогодні всі ми тут зібралися для того, щоб подивитися мій хімічний експеримент, метою якого є виявлення крохмалю у харчових продуктах. Щоб нам усім було легше, я поділила усі харчові продукти на декілька категорій, а саме овочі, фрукти, м'ясообмісні вироби і хлібобулочні вироби. Ну а щоб не нашкодити своєму здоров'ю, я буду виконувати правила БЖД. Для експерименту я використовувала заздалегідь приготований розчин йоду і ватну паличку. Я наносила по декілька краплинок розчину на продукт. Через 2 хвилини я вже побачила результати. Що ж, наш експеримент підходить к кінцю, а ми переходимо до висновків. Якісним реактором на крохмаль є йод. Чим яскравіший колір, тим вміст крохмалю набагато більше. Науковцями давно доведено, що крохмаль достатньо погано діє на наше здоров'я, тож якщо ви додержитеся здорового образу життя, вам слід вибирати продукти, в яких вміст крохмалю набагато менше, а це саме цільне м'ясо, овочі та фрукти. З вами була Солонько Катерина. До нових зустрічей!